Мій погляд на розчарування, знаєте, можна зараз дивитися на негативну сторону, на позитивну сторону. Розчарування може знести тебе в стан депресії, ти можеш бути просто в шоці від того, що кожна твоя дія, яку ти хочеш зробити, буде відкладатись на завтра, на завтра, на завтра, на завтра. Це все через розчарування, минулі розчарування, які прилипали до твого тіла, як липучки, і вони просто роблять цей осад, який формує твою невпевненість дій в майбутньому. Тобто ти думаєш, блін, от в мене є нова ідея, я хочу її реалізувати, але, і ти не можеш робити навіть кроку, тому що ті руйнівні липучки, цей осад формує думку негативу у тебе. Ти представляєш, просте розчарування минулого формує страх діяти в майбутньому. Тому є три техніки, які допоможуть тобі вийти з цього. Я не буду говорити те, що вони є просто гралем, я скажу ті техніки, які допомагають мені. Перша техніка є дуже важлива техніка. Це те, коли ти береш і телефонуєш зразу трьом своїм однодумцям, людям, які на одній хвилі з тобою. Ти їм телефонуєш прямо зараз і вирішуєш з ними будь-які запитання. Питаєшся, консультуєшся. Оцього буде тебе проявлятися енергія, ти будеш запалюватись, тому що ці люди тебе підтримують. А цього нам найбільше потрібно. Друге, що треба зробити, написати 10 причин, чому ця ідея, яку ти хочеш сьогодні реалізувати, або взятись за її реалізацію, принесе тобі користь. 10 причин. Якщо ти не знайдеш їх, ти мусиш їх знайти. Третє, це те, що я рекомендую, потрапляти в закритий клуб людей, які діють. Наприклад, побудова власного тіла, а саме його привабливості, сексуальності, це є одна з споруд того, що ти вбивав свою впевненість. І тоді ти будеш руйнувати цей осад, відшкрьобувати його потрішки, і всі твої наступні кроки будуть впевнено рухати тебе вперед. Тому я рекомендую тобі записатись до нас R3 Sexy Body Club, це як третій пункт, і здобувати впевненість. Немає значення, хлопець чи дівчина, гарне тіло будує в тебе впевненість. Тому дій сьогодні, можливо, це твій шанс. Привіт, друже. Мабуть, ти так само, як і я, як і будь-яка людина в цьому світі, стикалася з таким неприємним явищем, як розчарування. Воно стосується абсолютно всіх, в тому числі і мене. Я хочу тобі сказати три методи виходу з стану розчарування і з виходу з негативних думок. Перше, це що мені особисто допомагає, це їзда на велосипеді, або спорт, або басейн, або просто прогулятися. Друге, це знайомство з новими цікавими людьми. Воно допомагає підвищити комунікативні здібності і відкрити якісь нові грані для себе. А третє, що мені допомагає, це, наприклад, записатися на якийсь тренінг по мотивації, де ти дізнаєшся абсолютно щось нове, де тобі допомагають по-новому подивитися на світ і можуть тебе вдохновити на нові подвиги у житті. Тож, пропоную тобі записуватись в наш клуб і ставати справжнім чоловіком.